Ми сьогодні в стрію до Дня охорони безпритульних тварин організували ось таку акцію з котами, які були підібрані, вилікувані з вулиці. Волонтери зоозахисної організації «Стрийські хвости» вже не один рік піклуються про безпритульних тварин. Такого формату заходи проводяться по всьому світу саме в День захисту безпритульних тварин цього разу і у Стрию. Люди мають можливість безпосередньо на заході забрати собі котика додому та подарувати йому затишок свого дому. Перехожі у свою чергу знайомляться з діяльністю зоозахисних організацій. То зараз в клітках знаходяться тварини, які підібрали з вулиці волонтери. Ну, в нас є на даний час об'єднано близько 20 волонтерів, опікунів таких по Стрию, до яких ми можемо звернутися, там, тобто перетримати кота чи собаку, які можуть надати якийсь медичний супровід, консультацію другим людям. Ну, це є немаловажно при такій малій кількості людей і на таке місце. Зоозахисна робота – це діяльність на межі покликання, бо люди, які відчувають свою відповідальність за безпритульних тварин, дуже часто відкладають усі свої справи, аби мати можливість піклуватися за покинутими тваринами. Мабуть, саме місто, суспільство не бачить тих тварин, які сидять по підвалах, мучаться, гинуть. Ми, звичайно, що ту чисельність дуже важко скоротити. Важко скоротити в зв'язку з тим, що в нас не зроблене законодавство в цілому в країні по відношенню до тварин взагалі не тільки безпритульних. Нас не контролюються домашні тварини. Доки воно так проводиться, доки люди не відповідають за приплоди своїх тварин, і вивозять їх, і ми нескінчене колесо, це сізіфів труд, тому що людей родять домашні тваринки, вони вивозять, ми підбираємо, ну і знову ж таки по колу прилаштовуємо, забирають. Ну, ми стараємося, прилаштувавши тварину, проконтролювати, чи вона буде простерилізована, навіть якщо в людини немає такої можливості фінансової, навіть розглядається питання, що ми допоможемо в стерилізації, щоб та тварина була в нормальних умовах і не продовжувалося множення тварин безпритульних. Якщо у вас є можливість, то обов'язково візьміть під опіку когось із чотирилапих. А якщо ні, то допомагайте тим, хто допомагає тваринам. Допомагайте зоозахисним організаціям та волонтерам. У кожному з наших міст, чи це Львів, Дрогобич, Трускавець, чи, можливо, Червоноград, працюють зоозахисні організації та волонтери. Допомагайте їм. Тому що одна людина нічого зробити не може. Коли є організація, вони знають, як це організувати, як, де домовитися за дешевше корм, дешевша стерилізація. Допомагайте, обов'язково, допомагайте, включайтеся в роботу, перераховуйте кошти, допомагайте зі стерилізацією, бачите хворе, не проходіть мимо, підберіть. У зоозахисників вдома 5, 6, 10 котів, у вас, можливо, це буде друга тваринка. Може, з часом звикнете, лишиться вдома ще одна, але на вулиці буде на одну нещасну тварину менше. Допомагайте, обов'язково. Без вас ми нічого не зробимо.